Церква – суспільство. Організація й участь церкви в публічних заходах. Ось тема сьогоднішньої розмови. Це передача «Що каже священник» Української православної церкви Київського патріархату. Вітаю вас і запрошую до розмови із гостем нашої студії Віталієм Собком. Вітаю вас у нашій студії, отче Віталій. Слава Ісусу Христу! Хочу нагадати нашим телеглядачам, що передача в прямому ефірі. Усі питання, які вам у вас будуть виникати, можете телефонувати та задавати нам. Телефон нашої студії 77 02 42. Повернемось до нашої теми. Стрімкий розвиток суспільства не залишає осторонь і одну з найбільших консервативних інституцій – церкву. Духовенство, попри те, що багато хто асоціює його із людьми непублічними, все частіше привертає до себе увагу. Духовенство, як і звичайні люди, живе тими самими ж законами. Чи невелює це роль священнослужителя, який у духовному сенсі завжди стояв на щабель вище від інших? У всі часи до церкви було різне ставлення. Немало було таких, які ставилися, якщо не байдуже, то бувало, що і вороже. Недаремно, що церква, особливо в перші часи християнства, мала чимало мучеників за віру, які постраждали за Христа. Тому одразу треба сказати, що священнослужителям, представникам церкви не звикати до того, що по-різному може бути ставлення до дій священників, до слів священника. Але я б не сказав, що так можна так стверджувати, що священник – це особа непублічна. Священник – публічна особа, і тим більше, коли йдеться про сільську місцевість, то священник – це один із тих людей, які знають практично всі, хто мешканці того чи іншого населеного пункту, і його життя на виду. Всі бачать, як він живе, де він живе, як ходить, чим їздить. І він багато спілкується з різними людьми. Тому, звичайно, безумовно, що священник є особою публічною. Те, що останнім часом, як ви сказали, більше видно священників, як вони живуть, можливо, якісь їхні огріхи, недоліки. Ну, це, звичайно, ознака нашого часу. Наш час взагалі став більш такий публічний, можна сказати, і більш інформаційно насичений. І не тільки про священників, про багатьох людей. Зрештою, самі люди показують, виставляють в інформаційний простір багато свого особистого життя. Тому це не дивно. І чи нівелюється при цьому? Ну, мабуть, так, якщо людина живе певними стереотипами про священика, про його життя, про його діяльність, про його місію. І ці стереотипи руйнуються для неї в певний момент, то, звичайно, може знівелюватися ця роль. Але якщо в людини не поверхове бажання, ну, зрозуміти чи з'ясувати для себе, що, чому і як пов'язане з церквою і з життям священика, то я думаю, що тоді людина просто буде робити правильні висновки в цьому плані. На вашу думку, чому церква у різні часи зазнавала переслідувань? Бачите, церква – це особлива спільнота, яку заснував сам Господь Бог. І в церкві завжди були противники, які не хотіли прислухатися до Божого Слова. І це пов'язано із тим, що людина одержала життя від Бога, і людина створена за образом і подобою Божою, а значить має вільний вибір, право обирати. Тобто навіть сам Господь не змушує людину робити так чи інакше. Він може закликати, він дає закон, він каже, чому потрібно дотримуватися тих чи інших правил, заповідей. Але людина мусить робити вибір сама. І
При цьому людина може досить, з точки зору християнської моралі, глибоко впасти, тобто бути дуже грішною людиною, мати різні вподобання, різні смаки, різний світогляд, може бути зовсім далекою від Бога, може відректись від Бога, бути атеїстом. А відповідно і формується людське ставлення до всього, що її оточує, і відповідно вона може ставитися вороже до церкви з різних причин. Можливо, десь в чомусь щось негативне для неї асоціюється із церквою, щось неприємне відбулося в її житті, можливо, хтось її десь образив з тих, хто в церкві є. І з різних причин може людина ставитися вороже до церкви. Дякую. На сьогоднішній день сприйняття духовенства повністю вже змінилося. І великою мірою це через публічність. Чому саме так, на вашу думку? Ну, тоді, коли, бачите, багато хто із старших, особливо людей, проживав ще в Радянському Союзі, коли до церкви було ставлення таке, не те, що навіть прохолодне, але й вороже, і багато священнослужителів зазнали в той час репресій, закривалися храми. І тому, якщо десь зберігалася та віра і усвідомлення, розуміння ролі церкви, то не так часто люди мали можливість контактувати із священнослужителями, перебувати в церкві, більш бути ближчими до церковної спільноти. І відповідно, в людей теж якісь певні стереотипи про церковне життя, про духовне життя були. Ось тоді, коли поступово ця завіса спала, і люди почали, відчувши той голод духовний, йти більше до церкви, до храмів, спілкуватися зі священниками, відповідно, і десь помічалися якісь певні недоліки, які притаманні будь-якій людині. І тут вже ж, і, мабуть, були певні розчарування і таке подібне. Це, на жаль, таке є. Тому що одна річ, коли, наприклад, я з вами незнайомий, бачу вас з екрану телевізора, і в мене формується про вас думка суто з тих засобів, що я можу собі дозволити. Але коли я з вами поспілкуюся, мені може щось не сподобатися, там, я можу помітити якісь певні недоліки, правда? І вже тоді змінюється певна думка. І так само і в церкві, тому що це є людина. Я людина, ви людина, і, звичайно, кожна людина має якісь певні свої слабкості, недоліки, з якими вона може боротися, може не боротися. Тому розчарування неодмінно бувають. Але коли все ж таки людина духовно зростає, розуміючи роль церкви, роль священнослужителя, в чому полягає його місія, і ставиться до священнослужителя не так, як людини, яка надає якісь певні послуги в магазині, правда? А ставиться як до духовного батька, до людини, яка їй близька, з якою вона може поділитися, то тут зовсім інше буде сприйняття і враження. Навіть якщо священник десь чомусь помилиться, людина це, якщо вона має відповідно ту любов і повагу, взаємолюбов і взаємоповага є між ними, то людина пробачить, тому що вона розуміє, що священник по-людськи може оступитися, може помилитися. Публічність шкодить духовенству? Чи це, в свою чергу, нівелює у суспільстві уже якийсь сформований образ священника, який молиться? На вашу точку зору. Бачите, у час інформаційний, коли велику роль відіграють в житті суспільства засоби масової інформації, то коли людина, яка представляє якусь певну спільноту, організацію, робить якісь добрі справи, і про це стає відомо, то завдяки інформаційній діяльності, завдяки засобам масової інформації, ця добра справа поширюється, набуває певного розголосу, і вона ніби допомагає цій людині робити цю добру справу. І твориться такий позитивний імідж, правда, якийсь позитивний образ. Але якщо така людина публічна зробить якийсь крок неправильний,
в чомусь згрішить, і про це теж стане відомо, то тут буде зворотня реакція. Завдяки засобам масової інформації це падіння стане ще більшим, ще очевиднішим. І, звичайно, що потьмяніє той позитивний образ, який склався раніше. Тепер завдяки оцій публічності, завдяки тому, що це стає відомо, зміниться ставлення багатьох людей, які не так, може, навіть і близько знали цю людину, але просто здалеку слідкували, так, за допомогою засобів масової інформації, то це, безперечно, негативно впливає. Негативно впливає, і це, власне, і може пояснювати ті певні розчарування. Але, знову ж таки, це більш впливає на тих людей, які десь відсторонено спостерігають, просто дізнаються, читають новини чи слідкують там в соцмережах за якимись певними подіями. Якщо ми говоримо про християнську спільноту, про парафію, де багато людей одне одного знають, добре знають свого священика, настоятеля своєї парафії, духовника, то навіть якщо в засоби масової інформації пройде якась негативна інформація про нього, то люди, які його знають, вони якщо це неправдива інформація, вони або не повірять цьому, а якщо це навіть і правдива інформація, то вони, ну, буде переважати більше з того добра, яке той священник робить і зробив. І якщо він в чомусь помилився, буде зовсім інше ставлення. І не буде того такого формування негативного образу. Так, звичайно, це неприємно, коли та людина, яка має давати приклад, бути моральним авторитетом, але виявиться так, що в чомусь ця людина піддалася спокусі і згрішила. І це стало очевидним для інших. Це неприємно. Але тут справа не в тому, що людина оступилася, тому що, як ми знаємо із Писання, нема такої людини, яка жила б не згрішила. І на жаль, це можуть згрішити і священнослужителі. Але питання, чи людина робить висновки? Чи вона усвідомлює свій гріх, чи вона готова покаятися, чи вона бореться з своїми якимись спокусами, немочами, чи вона готова виправлятися. Оце дуже важливо. І коли власне, священнослужитель правильно поступає і не боїться визнати свою провину, не боїться покаятися, то, знову ж таки, тут не соромно про це сказати публічно. Не соромно про це заявити. І це, навпаки, знову ж таки, можна сказати, буде відновлено той позитивний образ. Тому що всі люди добре розуміють по собі, як це не просто буває жити благочестиво, дотримуватися Божих заповідей, і як не просто буває людині, якщо в ній є якась пристрасть, якийсь недолік, і як нелегко його виправляти. Отже, Віталію, пропоную вам переглянути відео. Добре. Після Горбачовської відлиги ставлення до церкви почало кардинально змінюватися. Духовенство запрошують на заходи державного рівня, а церкві почали повертати храми й монастирі. 1988 року патріарх Філарет, який тоді ще був екзархом України, митрополитом Київським і Галицьким, почав відроджувати Києво-Печерську лавру, рятувати святі мощі. Храми дозволили відкривати в лікарнях, тюрмах, військових частинах. Сьогодні архієреї-священики – поважні гості на заходах із нагоди Дня Конституції, Дня Незалежності, Дня міста і на днях пошанування силових структур і професійних святах. У Київському патріархаті створено капеланську службу. Понад 20 священиків їздять на Донбас до наших військових. Під час Євромайдану, а тепер і війни, Українська церква висловила цілковиту підтримку нашим бійцям і провела в останню путь більшість з тих, хто загинув. Сьогодні багато говорять про доцільність участі церкви у всіляких закладах. До прикладу, це День Конституції, День Незалежності, День прокуратури, День СБУ. На вашу думку, що спонукає священників відвідувати саме такі заходи? Я
Якщо повернутися до тієї думки, що за часів радянської влади сформувався певний стереотип про те, що таке церква і яке місце священнослужителя у суспільному житті, то треба нагадати, що тоді ніякого місця в суспільному житті священника не було, тому що його було обмежено в рамках храму. І якщо він міг вільно в храмі робити те, що потрібно було так йому, то це ще було дуже добре. Бо іноді і в храмі священнослужитель не міг собі дозволити робити вільно те, що належить робити духовній особі. Але цей стереотип, який сформувався у багатьох людей, він неправильний. Тому що християнська віра і християнське життя, і свідомість, світогляд, і життя християнське – це значно більше і глибше, ніж можна собі уявити тим, хто, власне, вихований на цьому стереотипі. І коли ми говоримо про християн і громадян, то це не якісь різні люди, це зазвичай одні й ті самі люди. Тобто одна і та сама людина є християнином, є парафіянином якоїсь церкви, і одночасно ця людина є громадянином України і займає різні ланки суспільного життя. Тобто це означає, що серед наших парафіян є і посадовці, високопосадовці, серед наших парафіян є правоохоронці, як в сюжеті було зазначено, військовослужбовці, і серед наших парафіян є вчителі, лікарі. Ну, фактично, всі верстви населення, які ми можемо уявити собі в суспільстві. І якщо довіряти соціологічним опитуванням, і не тільки їм, різним дослідженням, церква, вона має, якщо не найбільше, то одну з найбільшої довіри суспільства. Ось. І вона завжди випереджає за рівнем довіри державні органи влади. Це відома річ, правда? Це по-перше. По-друге, те, з чим іде церква, що вона пропагує, які цінності проповідує, відомо давно і відомо багатьом. І церква ніколи не бажає нічого злого, а завжди йде з добром, йде з Божим Словом і завжди настановляє людей жити так, щоб це було їм же ж на благо, для їхньої ж користі. Звичайно, не всі можуть з цим погоджуватися, але ми впевнені, що більшість громадян України загалом і мешканців Волинського краю, зокрема, тут ще більше показники, тому що на Західній Україні, на Волині релігійність досить на високому рівні людей. І більшість, переважна більшість людей, власне, сповідує християнські цінності і вони хотіли б і бачити участь священнослужителя в різних заходах і почути його слово. Але тут є один дуже такий важливий момент. Священник, який бере участь в різних заходах і який є активний у суспільному житті, він повинен завжди залишатися священником. І він повинен не бути лицеміром, коли, наприклад, одне ставлення до людей, які при владі, які є багатими, а інше ставлення до інших людей. Тобто, от тут дуже важливий той момент, коли священник повинен, якщо він іде і куди він іде, в чому він бере участь, в яких заходах, щоб він завжди був готовий нести слово правди, слово істини, Боже слово, і завжди пам'ятав приклад, зокрема, святого Йоанна Хрестителя. Нещодавно ми відзначали свято
усікновення голови святого Іоанна Хрестителя. Цей один із найбільших святих нашої церкви постраждав за те, що він не побоявся правителеві, цареві, вказати на його гріх. Як ви вважаєте, чи повинна церква брати участь у довгих за часом шкільних лінійках, коли дітям не дуже цікаво, особливо зовсім маленьким? Так, оте відчуття доцільності і потреби, щоб служіння священика, його слово дійсно впало в добрий ґрунт і щоб принесло добрі плоди, а не навпаки, щоб викликало якийсь дискомфорт або несприйняття, це теж одна із таких рис духовенства, які повинні бути йому притаманні. Ось, якщо запрошено священнослужителя до школи, знову ж таки, директор, який запрошує священнослужителя, він також, мабуть, чимось керується. Тобто він, мабуть, знає про те, що більшість вчителів, батьків і учнів є вірними цієї конфесії, і він там бажаний гість, дійсно, що це не буде якийсь певний такий спротив. То, знову ж таки, мусить бути доречність в цьому. Якщо священнослужитель бере участь у такому заході, він повинен розуміти, що це не богослужіння, а його слово – це не проповідь у храмі. Отже, Віталій, перепрошую, що вас перебиваю. У нас телефонний дзвіночок. Та, будь ласка. Добрий вечір, ви в ефірі. А, вибачте, зірвався дзвіночок. На жаль, вибачте, продовжимо далі продовжуємо, нашу розмову. Так. Вибачте. Продовжуємо. Отже, я повернусь до цієї думки, що священнослужитель повинен пам'ятати, наприклад, ви сказали на лінійці, так? Так. Повинен пам'ятати, що це не богослужіння. І це не проповідь, коли він має виголосити в церкві, і там він може сказати довше, і там багато людей спеціально прийшли, щоб побути, помолитись і послухати його. І тому, звичайно, молитву завжди можна виголосити досить коротко. І це буде дуже добре сприйнято, тому що, я думаю, і батьки, і вчителі, і учні бажають Божого благословіння на цю їхню справу. Вчителі бажають, щоб гарно навчати, щоб Господь поблагословив їхню працю. Батьки, щоб їхні дітки гарно вчилися, щоб вони були слухняні. Ось. Дітки також вони відчувають ту певну таку містичність, таємничість і святість. І вони дуже гарно засвоюють Боже Слово. І тому, якщо воно зроблене недовго, доречно і влучно сказано, де привітання, благословіння, це обов'язково сприймається гарно, переважною більшістю людей. Ми не будемо, звичайно, говорити про те, що можуть бути, звісно, незадоволення різні. Але ми, я думаю, живемо в такому суспільстві демократичному, справедливому, і меншість людей повинна розуміти, що собою являє наше суспільство, і з повагою ставитися до тих традицій, і до того світогляду, і до тих цінностей, які сформувалися в суспільстві. Наскільки пов'язані між собою Українська Православна Церква Київського Патріархату та Держава Україна? З огляду на заяву президента у Верховній Раді. Роз'ясніть нашим телеглядачам, про що йдеться. Якщо ви не пам'ятаєте, я можу зацитувати. Зацитуйте. З вашого дозволу. Цитую. Я не підпишу законопроект, в якому пропонується погоджувати кандидатуру єпископів та священників з державними органами. Це не справа держави. Щодо інших ваших законодавчих ініціатив, я готовий їх обговорювати та розглядати із розумінням, що це все ж таки надто що це все така надто чутлива справа. Перепрошую. Кінець цитати. Що ви можете сказати з приводу цього? Насправді, це запитання – це окремо зачеплена тема, дуже велика. Так. Про це можна говорити дуже багато. Якщо сказати коротко, то те, що ви зацитували, йдеться про один із законопроєктів, який зараз є у Верховній Раді. Їх є багато різних законопроєктів на релігійну тематику, але те, що ви зацитували, це йдеться про законопроєкт, яким було запропоновано дещо жорсткіше вибудувати стосунки держави і з тими конфесіями, керівний центр яких перебуває у державі-агресорі. Зараз в нас йде війна, ми знаємо, з ким йде війна,
і знаємо про те, що країна-агресор має свою церкву, Російську православну церкву, і там стосунки між державою і цією церквою далеко не такі, як в нас. Ми звикли до того, що в нас поліконфесійність, що є багато різних конфесій, і що органи державної влади хотять чи не хотять, але вони змушені ставитися однаково до різних конфесій. І в нас свобода віросповідання. Ніхто нікого нікуди не змушує. В Росії дещо інша ситуація. Там Російська православна церква – це фактично державна церква. І це фактично, можна сказати, особливо в цей час диктатури і тоталітарної влади в Росії, ось, це можна навіть сказати, ну, без перебільшення, що це фактично є департамент Російської імперії, їхньої ідеології руського міра. І російська церква, вона, ну, використовується сповна державою російською як духовна зброя у боротьбі проти України. В нас, в Україні, є також конфесія, яка підпорядковується Російській православній церкві, є складовою частиною Російської православної церкви. І тому цим законопроектом пропонувалося, власне, виробити такі механізми, щоб вони унеможливлювали вплив адептів руського міра і тих, які є замаскованими, скажімо, агентами Кремля, щоб вони мали можливість і дозволяли собі діяти в підрив України. Хочу нагадати ще раз нашим телеглядачам, що ми в прямому ефірі у нашій студії Віталій Стопко, протоієрей. Якщо у вас виникають питання, ви можете задати їх нам в прямому ефірі. Телефон нашої студії 77-02-42. Телефонуйте, ми чекаємо ваших дзвіночків. І наступне питання до вас. Ви 4 роки були депутатом обласної ради, тобто були публічною особистістю і порушили традиційне сприйняття образу священника, так? Ви, як ніхто інший, мали бути прикладом честі для інших, наскільки я розумію. Чи довелося йти на компроміси, чи були у вас спокуси, можливо, якісь погрози під час прийняття тих чи інших рішень обласної ради? Так, справді, я в попередньому скликанні був депутатом обласної ради всю каденцію. І треба сказати, що це для мене був дуже такий цікавий досвід. І були певні уявлення, були певні плани. І хочу запевнити наших глядачів, що поки людина сама на собі не відчує цей досвід, то все, що вона раніше собі про це уявляла, воно досить, ну, досить таке уявне і важко сприймати це ззовні, коли ти не був у цьому кріслі, як кажуть, і зовсім інакше сприйняття, коли вже ти там побував. Але ваше запитання дещо не про це, так? Ну, по-перше, я не є в цьому якимось відкриттям, тому що священники вже досить тривалий період, ну, з часів, власне, державності України, в тих чи інших органах місцевого самоврядування бували депутатами. Ось. І в тому числі і на сьогоднішній день є депутати, священники-депутати в районних радах, міських, селищних, сільських, трапляються такі випадки. Тобто це зараз вже не дивина, не рідкість. З цього приводу я би хотів сказати таке, що в принципі священник може бути депутатом, може бути представником громади. Але, на мою думку, це може бути тільки в виняткових випадках. Тобто це не може бути правило. Чому? Тому що для цього потрібно дуже багато працювати. Я для себе зробив висновок, тому і далі не продовжив, хоча й була така можливість, пропонувалося, але я не продовжу цю справу, тому що я зрозумів, що я, будучи священником, не можу у повноті виконувати, як належить, повноцінно ці обов'язки, так, щоб дійсно це було максимально ефективно. І водночас, як депутат обласної ради, те, що я священник, на мене теж накладає певні обмеження. І я в душпастерському своєму житті теж, ну, маю певні складнощі. Отже, але... Віталію, перепрошую, в нас є телефонний дзвіночок. Так, будь ласка. Будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Ми вас чуємо, слухаємо.
Я хотіла задати питання. Ну так в нас виходить, що не завжди ми можемо дотримуватися постів. Це великий гріх, мабуть. Що ви по цьому питанню нам скажете? Так, я вже можу відповідати. Дякую. Дякую за запитання. Ну, звичайно, запитання – це дещо не по темі, але воно вас турбує, і, звичайно, я відповім на це запитання. Ну, всім відомо, правда, православним християнам, що протягом року, протягом календарного року є різні пости. Так, найвідоміший – це Великий піст, правда, перед святом Воскресіння Христового. Є інші пости. Крім цього, є ще дні спеціальні протягом тижня, коли ми маємо дотримуватися посту, середа, п'ятниця і інші дні. Ось нещодавно було свято Усікновення, я вже згадав, Іоанна Хрестителя, це був такий постовий день. І в чому полягає завдання посту? Коли людина чує слово «піст», в неї зразу спрацьовує стереотип, я вже це слово сьогодні багато разів згадую, і така асоціація про обмеження в їжі, що не можна їсти м'яса, там, молочних продуктів, і, ну і інші такі є, так? Тобто зразу спрацьовує ця асоціація. Але дуже важливо розуміти православним християнам, що піст – це не тільки обмеження в їжі. І навіть, я би сказав, в пості не найголовніше – це обмеження в їжі. Піст – це така духовна, можна сказати, вправа на вдосконалення, на духовне, на моральне вдосконалення людини. А обмеження в їжі – це допоміжний засіб в тому, щоб людина себе духовно вдосконалювала, щоб вона боролася зі своїми пристрастями, щоб вона боролася зі своїми гріхами більше. І оце найважливіше зрозуміти. Мабуть, ставлячи це запитання, вас цікавило обмеження в їжі тоді, коли людина, наприклад, хворіє, чи якісь інші причини, які не дозволяють їй дотримуватися посту належним чином, згідно з церковними правилами. То, звичайно, кожен випадок такий розглядається зокрема. І якщо у вас є якісь причини, що ви не можете дотримуватися посту так, як це належить, то необхідно під час сповіді сказати про це духовникові, священникові, і він для вас послабить цей піст, щоб ви могли не нищити своє здоров'я, якщо ви не можете дотримуватися посту, мусите лікуватись, наприклад. І водночас, щоб ви не порушили посту, а, наприклад, оце духовне вдосконалення, можливо, проявило себе якось інакший спосіб. Дякую вам за вашу відповідь. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас. Доброго вечора. Я православна християнка. І, шановні отче, шановна ведуча, мене цікавить таке питання. Як церква ставиться до біометричних паспортів? Дякуємо вам за ваше запитання. Дякуємо. Це запитання останнім часом звучить доволі часто. І коли останній раз в нас був у Луцьку святіший патріарх Філарет, то під час зустрічі з журналістами йому ставили те ж саме запитання. Ось, тому що спочатку, коли було введено ідентифікаційні номери податкові, то ставили запитання про ідентифікаційні номери. Зараз вже на порядку денному стоїть питання біометричних паспортів. Я не буду вдаватися в деталі технічні, що власне в цьому біометричному паспорті є і яким чином технічно там закладається інформація про людину. Я лише коротко скажу так, що православних християн цікавиться думка, чи не є це наближення приходу Антихриста. Ось, ми читаємо у останній книзі біблійній «Апокаліпсис» про те, як буде відбуватися цей прихід, і про так звану печать Антихриста. І от коли якраз ось ці моменти стають на порядку денному, коли йдеться про акумуляцію персональних даних людини в якійсь певній базі даних, так, коли людина одержує документи і там вже є якийсь певний чіп, чи коли навіть ми дізнаємося із новин з-за кордону, що вже за кордоном є компанії, які вживлюють чіп в людське тіло, і люди вже можуть, наприклад, розрахуватися в магазині, не потребуючи мати банківську картку, а просто розрахуватися тим, що в них вживлений чіп. То це якраз питання з одного ряду.
Треба сказати так, якщо коротко, про це теж можна дуже багато говорити, що це, звичайно, не є печать Антихриста, і це ще не є ознака того, що цей Антихрист вже прийшов, і що потрібно цього боятися. Але потрібно пам'ятати, що боятися потрібно відречення від Христа, боятися потрібно грішити, порушувати Божі заповіді. І біометричний паспорт – це ще не є та ознака печаті Антихриста, але як каже наш святіший патріарх Філарет, оці всі кроки, які я от перераховував, це є шлях по дорозі, ми йдемо по дорозі до цього часу. Тому що те, що написано, ці пророцтва, які написані в Святому Писанні, вони є істинні, і вони обов'язково здійсняться. І от це, про що ми сьогодні говоримо, це є кроки на шляху до цієї ери, яка описана у книзі «Апокаліпсис». Але, знову ж таки, заради віри, власне, відмовлятися від біометричного паспорту не потрібно. Потрібно твердо стояти у вірі. І ніякий чіп в паспорті вашому не зашкодить тому, що ви змінили своє віросповідання чи змінили своє ставлення до Божого закону. Якщо повертатися до теми публічних заходів, церква і сама досить часто продукує такі публічні заходи. Відео про це ми зараз і подивимось вам. Давайте. Хресні ходи – давня традиція православної церкви. Колись так обходили міста, щоб припинилася епідемія, поля, щоб зберегти врожай. Також хресні ходи відбуваються на Великдень, завершення яких символізує Воскресіння Христове і на престольні свята. Йдуть хресним ходом і до особливо шанованих місць, як от до Свято-Архангельського монастиря в Луцьку, де колись, поки діяла луцька тюрма, розстріляли тисячі в'язнів. Традиційно 21 вересня хресною ходою йдуть і до музею Волинської ікони. Там зберігається найдавніший образ України, авторство якого пов'язують з апостолом Лукою. З часів Київської Русі ми маємо 4 апостольські ікони. Перша з них – це Вишгородська, згодом названа Володимирською, яка перевезена з Києва у місто Володимир над Клязьмою, а згодом до Москви. І сьогодні є найбільшою святинею Росії. Друга ікона – Белська або ж Ченстоховська, яка знаходиться у Ченстохові, і поляки з великою побожністю її шанують. Ми мали ікону Успіння, яка знаходилась у Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Однак в 1941 році, зруйнувавши храм, ми втратили цю ікону. І ось четверта апостольська ікона, ми біля неї стоїмо. І прийшли подібно, як наші предки, діди і прадіди приходили на поклін до Богородиці, просити Матері Божої здоров'я для себе, своїх рідних, просити щасливої долі, кращої долі для нашого народу. Тож ця ікона є велика святиня в усьому світі. Такі прощі назвали хресними ходами тому, що попереду завжди несли хрест. Також несуть ікони і хоругви. Скажіть, будь ласка, що дають такі хресні ходи? Так само і панахиди біля пам'ятників, адже все ж це можна зробити і у храмі. Так, звичайно, це все можна зробити у храмі. Треба сказати, що хресні ходи – це дуже давня церковна традиція. І треба також розуміти, що церква має свою місію не тільки гуртувати парафіян, вірян навколо храму, навколо богослужінь, таїнств, творити цю церковну спільноту. Але, звичайно, і церква поширює, старається поширювати цю віру, тобто має таке місіонерське завдання. І безперечно, для того, щоб достукуватися до сердець людей, для того, щоб їм проповідувати, благовістити Боже Слово, потрібно виходити за межі храму. Тому що якщо священник буде перебувати тільки в храмі і чекати, що хтось до нього прийде, то, звичайно, він може так і не дочекатися. Ось. Але ми би не прийняли християнську віру, якщо б апостоли, учні Христові,
не прислухалися до заклику Ісуса Христа, ми про це читаємо в Євангелії від Матфея, «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Тобто це такий заклик для нас від Бога, що ми маємо поширювати нашу віру. Але, звичайно, ми це повинні робити не агресивно, не зі злобою, не для того, щоб когось принизити чи образити, чи створити якийсь такий, якийсь певний біль душевний. Але це потрібно робити з любов'ю, терпеливо і для того, щоб всі зрозуміли, що Бог – це любов. Хресні ходи, так, звичайно, ми їх проводимо і в сюжеті розповідалося, що найближчим часом буде 21 вересня проведено такий хресний хід на честь Холмської чудотворної ікони Божої Матері, яка перебуває в нас в Луцькому музеї Волинської ікони. Це таке традиційне паломництво. І треба сказати, що це досить потужний місіонерський засіб, хресний хід, тому що люди, які, можливо, не часто приходять до церкви, які в силу різних причин не так часто, може, задумуються над духовним своїм життям, але які бачать хресний хід, вони згадують про Бога, згадують про церкву, згадують про те, що сьогодні, можливо, якесь свято є, розумієте? Тобто це позитивний такий момент. Безперечно, що серед тих людей, які побачать хресний хід, обов'язково будуть ті, я сподіваюся, їх небагато, але обов'язково будуть ті, які якимось чином це не сприймають, так, і що їм це не подобається. Можливо, навіть так є, що хресний хід в чомусь перешкодив якимось їхнім планам, особливо, якщо цей хресний хід відбувається не в селі, а в місті, наприклад. Ми це розуміємо. Але, знову ж таки, це наші традиції, це традиції нашого народу. Наш народ переважно є християнським. І ми бачимо, що вже навіть на прикладі інших країн, от, наприклад, західних, де, ідучи на зустріч так званій толерантності, розумієте, перебільшені терпимості до інакомислячих, втрачаються традиції. Втрачається десь в чомусь віра, розумієте, в людей. Втрачаються такі цінності, які потім кардинально змінюють життя суспільства не в кращу сторону. І тому все ж таки нам хочеться закликати і опонентів, закликати тих людей, яким це не подобається, щоб вони все ж таки з повагою ставилися до традицій народу, більшість якого, власне, сповідує цю віру і зберігає багато сотень років. І от хочеться навіть сказати таке, що люди інколи недооцінюють діяльність церкви. От, наприклад, людина, яка, побачивши хресний хід, до цього ставиться з несприйняттям, але вона може не подумати, що завдяки, можливо, цьому хресному ходу злочинець, який йшов поряд в цей момент, побачивши хресний хід, не обікрав її по дорозі. Розумієте? Тобто є дуже багато факторів, які людина не враховує. А стриманість від гріха, нагадування про Божий суд, про те, що є Господь, і є справедливість, і є покара за зло, це теж одне з завдань церкви, про це людям нагадувати. Розумієте? І церква завжди старається, щоб оці плоди праці, вони були явні. Вони можуть бути і не такі видимі, але от християнська мораль, совість, як внутрішній голос Божий, у нас це все завжди є в людині, розумієте? Навіть якщо ми це не усвідомлюємо. Хочу вам нагадати, пам'ятаєте перший хресний хід до Холмської ікони? І останній, так? Людей значно менше. З чим, на вашу думку, це пов'язано? Так, справді, коли наш владика, митрополит Михаїл, відродив цю традицію паломництва до Холмської ікони Божої Матері, яка раніше, ще тоді, коли ця ікона перебувала в холмі і збирала величезну кількість людей, були величезні прощі, то тоді, коли, звичайно,
виявилося так, що цей образ чудотворний перебуває в Луцьку, в музеї Волинської ікони, то просто було б гріх не відновити цю традицію проще до цього образа. Тоді, коли це сталося вперше, справді було людей досить багато. Ну, звичайно, все, що відбувається вперше, більше приваблює людей. Це природне, правда? І коли це вже стає такою традицією, і коли це відбувається щороку, воно вже не викликає такого інтересу. Взагалі треба сказати, що духовне життя, християнське життя – це не шоу. Це постійна внутрішня робота над собою. І це не якась там філософія християнства, це є практичне життя. Практичне життя людини, коли вона старається щоденно молитись, працювати над собою, над своїми гріхами, недоліками, ставати кращою, творити добрих справ більше. І це потребує зусиль. Паломництво проще – це особливий подвиг. І, звичайно, щоб людина взяла участь в цьому подвизі, потрібно себе налаштовувати. Так, можливо, зараз не так багато бере участь в таких прощах подібних, як це було колись, як це було в давні часи. Але я думаю, що важлива в даному випадку не кількість. Ми завжди в будь-якій справі цей приклад наводимо, що справа не в кількості, а в якості. Так? І хочеться вірити, що ті люди, які зараз беруть, які візьмуть цього року в цій прощі, вони розуміють, чому вони звертаються до Пресвятої Богородиці, чому важливе її заступництво, про що вони хочуть попросити. Ну, а інші люди, які не долучилися, хоча, можливо, почули, дізнались про це з якихось причин, можливо, неповажних, ну, хочеться побажати, щоб все ж таки вони зрозуміли, що коли в нас в обласному центрі перебуває така велика святиня, це святиня не просто велика наша, на рівні якомусь такому обласному чи навіть всеукраїнському, це світова святиня. І все ж таки потрібно пам'ятати про це, віддавати Богові належне і звертатися з молитвою, з проханням, я думаю, є кожному християнину про що попросити в особистому житті. В кожного якісь певні свої проблеми. У кожного є свої побажання, потреби. І думаю, що чим більше людей буде дізнаватися і про історію Холмської чудотворної ікони Божої Матері, і про інші святині, які є в нас досить багато на Волині, то оця поінформованість і оце духовна така якась певна внутрішня спрага буде все ж таки людей спонукувати, закликати все ж таки більше долучатися до оцих церковних ініціатив, до цих і хресних ходів, і цих прощ, і паломництв перед нашими святинями. Скажіть, будь ласка, чи є в церкві своє бачення виходу України з кризи, закінчення війни, і як навчитися людині молитися, відчувати ту молитву, прикликати Бога до себе, так, щоб торкнувся і душі, і навернути людину на праведний шлях? Це, знову ж таки, дуже багатогранне таке запитання. Про це дуже багато можна говорити. Ну, перше, що ви сказали, це чи є бачення виходу України з кризи, України так, з кризи і чи закінчення війни. Ви знаєте, як би це не звучало, можливо, трохи жорстоко, але, звичайно, це війна не перша, далеко не перша, правда, на нашій землі. Хочеться вірити, що це остання війна на нашій землі. Ну, але я думаю, в світі також тривають війни, і на жаль, це мабуть, не буде остання. Чому це відбувається? Безперечно, це відбувається через людський гріх. Через людський гріх тих людей, які є керманичами. Через людський гріх тих, які довіряють цим керманичам, чи спокушаються, чи є осліплені цими керманичами. І коли людський гріх переважає, тоді трапляється така біда, як війна, або інші трагедії людські.
Це дуже сумно, але ну, відповідь тут не може бути приємною. Я думаю, що відповідь буде правильною, якщо сказати, що коли зменшиться людський гріх, тоді і не буде війни. Якщо чимало є таких людей, які бажають вбивати, захоплювати, руйнувати, нав'язувати свою політику, свій світогляд, жити якимись ілюзіями, якимись філософіями, ідеологіями, панування одних над іншими. Якщо буде більше цих людей, то неможливо буде уникнути воєн. Якщо розглянути це ще під іншим кутом зору, нічого без волі Божої або без попущення Божого не відбувається. Якщо Господь Бог попустив, що на нашій землі зараз проливається кров, це є для нас певне свідчення того, що ми, на жаль, щось робимо не так. Отче Віталію, дякую вам за вашу відповіді. На жаль, наш час підбіг до закінчення. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що в ефірі передача «Що скаже священник?» і в нашій студії перебував протоієрей Віталій Собко. Дякую вам всім за увагу та на все добре.